Бъдете вам. Денът е скат. Pronta sorriso, Natalia. Дената скате, покажи. А, зараз паде, но, одним тим, покажи дената скате. Тут, на біле. Все, натискаю, тут і тут. Вай. Чекай, Віталік, бо я маю двоє окулярів, ще раз. Так, опа. Бенісімо. Знаєш, що тут темно, Віталік. О, так, ось з тої сторони. Так, су, заберіть той телефон же ваш. Йдемо.